Мистецьке відкриття. Близько сотні робіт, присвячених Тарасу Шевченку та темі козацтва, прикрасили стіни художнього музею. У закладі презентували одразу дві експозиції – всеукраїнську художню виставку «Україна, Україно, славний край козачий» та виставку соціального плаката «Шевченко Форева». На відкритті побували наші кореспонденти. «Україно, Україно, славний край козачі» – під такою назвою стартувала цьогоріч всеукраїнська виставка, приурочена до свята Покрови. Дві зали та понад сотню творів живопису, графіки та декоративно-прикладного мистецтва прикрасили стіни художнього музею. До створення експозиції долучилися художники із різних куточків України. «Хто з Сімферополя, хто з Харкова, привозили з Кіровограда сюди привозили. І ми відбирали наші художники, зносили роботи і вибирали те, що можна було вибрати, яке відповідало більш-менш стандартам мистецтва». Мистецькі твори зібрані упродовж останніх 3 років. У кожній роботі художники по-своєму інтерпретують відомі українські образи та ілюструють розвиток сучасного українського мистецтва. «Тут зібрані найсильніші твори серйозних митців зі всієї України. І тому нам, черкащанам, професіоналам митцям, звичайно, подивитися є на що і завжди цікаво. І я думаю, що і пересічному глядачу або шанувальникам мистецтва буде цікаво подивитися, чим живуть митці всієї України і як все-таки живе в них дух оцей козацький». Не менш цікавою для містян стала виставка соціального плакату «Шевченко Фореве». Незвичайна експозиція стартувала у рамках фестивалю «Три крапки». Всі презентовані роботи присвячені 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка. «Я думаю, що такі виставки вони повинні переорієнтувати людину на те, що є головною цінністю для неї. Якщо таких виставок не проводиться, це означає, що людина не буде мати в своєму серці чогось особливого. Ось мені здається, що саме ці виставки на це були спрямовані». Авторами більшості плакатів є студенти. У кожній роботі юні митці демонструють універсальність та позачасовість постаті Шевченка для України. На думку черкаського художника Віктора Олексенка, саме свіжий погляд студентів дозволяє сприйняти образ гнівного кобзаря по-новому. «Це дуже цікаво, що вони саме зачепили, доторкнулися до такої теми. До теми складної, звичайно, але актуальної в наш час. Бо тема Шевченка, тема проблем України, вона, так би мовити, висвітлювалася Шевченком, переживалася ним, і вона актуальна і до цього часу, тому що язви, які, так би мовити, кровоточить на тілі України, вони до сих пір не зникли і не загоїлись». Обидві експозиції триватимуть у художньому музеї протягом місяця. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, Віка новини.